Всім привіт! З вами Влад, Звісника Підземелля, і до вашої уваги серія відео з детальними розборами класів D&D. Мета цих відео оцінити корисність та силу здібностей, що пропонує гравцю той чи інший клас, а також дати поради, які характеристики, навички, раси, передісторії та уміння варто обрати, щоб посилити вашого персонажа, граючи за обраний клас. При перекладі понять з книги гравця я намагався максимально спиратись на переклади сердів правил української від Інріума. проте деякі поняття можуть бути перекладені по-іншому, тому будемо дублювати їх англійською. На додачу я буду фокусувати саме на механічному аспекті гри, щоб ваш персонаж ефективно робив свою справу, як представник класу. Бо з наративної точки зору усі опції валідні і залежить лише від того, як саме гравець хоче відігравати свого персонажа. Хто такий паладин? Паладин це воїн світла у прямому розумінні. На відміну від кліриків, що присвячують своє життя служіння своєму божеству. Паладини служать обітницям, що ведуть їх шляхом справедливості і праведності. Паладини стоять стійко поруч з добром всього світу, полюючи на темні і злі сили до останнього. Паладини володіють так званими силами своїх обітниць і не обтяжують себе розумінням, звідки вони беруться і хто їх надає. Найголовніше для паладина це нести зцілення і захист для страждаючих і невинних та кару і швидку смерть для грішних і немертвих. Паладин це покликання для тих, хто дав обітницю вершити добро і правосуддя. Кожен паладин складає свою обітницю під час навчань в орденах і храмах. Ці обітниці можуть бути різними, але об'єднує їх те, що паладини це провісники добра і мисливці на зло. Паладини розуміють, що захистити все добро на світі або знищити все зло навколо неможливо. Тому кожен паладин дає обітницю захищати або нищити щось приземлене і конкретне. Цим обітницям якраз і присвячені архетипи паладина, так звані священні обітниці. І вони включають не тільки здібності, але й список догм і принципів, яких він повинен притримуватись у своєму житті. Я би традиційно сказав, що для контексту нам цього вистачить, але не для паладинів. У цього класу є невеличка, але важлива наративна особливість. Якщо паладин порушує догми або принципи своєї обітниці, то він буде вважатись порушником обітниці, якщо не відшукає сповіді і прощення. Паладини, які в пориві емоцій або обираючи менше зло, порушили свою обітницю, повинні присвятити свій шлях пошуку відповідного храму або ордену, де паладин зможе сповідати своєму наставнику або ментору в содіяних гріхах і отримати прощення. Але якщо паладин не бажає каятись у своїх діях, що порушили обітницю, то він на розсуд майстра або назавжди втрачає свій клас і змінює його на інший, або бере назавжди архетип порушник обітниці. І так як це архетип паладину-спосібника майстра, ми також розглянемо його в контексті цього відео. А от тепер можемо переходити до розгляду стартових характеристик, що пропонує нам паладин. Базові характеристики. Отже, починаємо з пунктів здоров'я. 1D10. Це показник як у бійця, і це не дивно. Паладин це боєць, але зі своїми методами і зі своїми власними ворогами. Такий високий показник дасть нам змогу сфокусуватись на основних характеристиках класу без особливої необхідності прокачувати статуру. Але вона не буде зайвою за можливістю. Далі рятівні кітки. Мудрість та харизма. Дивно бачити ментальні рятівні кітки, бо у бійця вони фізичні. Але тут все пояснюється навчаннями і бажанням протистояти силам зла, а зло не буде боротись в лоба. Мудрість це дуже важливий рятівний кідок, бо всі контролюючі заклинання. І ефекти потребують рятівний кидок за мудрістю. І цим паладин, звісно, краще за бійця. Бо зупинити або спрямувати його гнів на союзників через причарування не вийде так просто. Харизма це ще один зрозумілий рятівний кидок, бо, хоч він і рідкісний, але планарні заклинання або заклинання вигнання з поточного світу для вольового паладина не повинні бути проблемою. А ще на додачу харизма в нас буде високою, бо це основна і чаротворча характеристика. З рятівними китками дуже гарно, бо воїну на передовій точно краще успішно проходити рятівні китки проти сильних заклинань, ніж успішно проходити фізичні рятівні китки проти звичайних ефектів, що нашкодять паладину. Обладунки. Тут будь-які обладунки і щити. Ми ж знаємо, що класичний паладин повинен бути закований в повні лати і носити величезний щит. Зброя. Тут і проста зброя, і військова зброя. Паладини це воїни. Вони повинні вміти нищити зло будь-якими методами. Інструменти. У паладинів немає часу чомусь вчитись поза їх головним шляхом всього життя. Тож тут нічого. Навички. Тут прямо зовсім небагато, але враховуючи те, що паладини сконцентровані на своєму шляху обітниці і боротьбі, добра зі злом, то дійсно звідки їм взяти багато навичок? У них на це немає часу. Можемо обрати дві навички з наступних: атлетика, здогадливість, залякування, медицина, переконання. Релігія, загальні здібності паладини. Кожен клас має здібності, які він отримує з підвищенням рівня. Є загальні, а є здібності під класу. У паладина це священні обітниці. Загальні здібності не залежать від священних обітниць та притаманні будь-якому паладину. А здібності обітниць є унікальними та у випадку паладина кардинально наративно змінюють стиль гри та роль персонажа. Давайте спочатку розглянемо загальні здібності. Перший рівень боже чуття і накладання рук. Боже чуття це здібність, що дозволяє паладину сконцентруватись і почати відчувати нотки добра і зла навколо. За дією паладин може увімкнути своє чуття, щоб відчути точну локацію небожителів, погані або немертвих в 60 футах від себе до кінця свого наступного ходу. Тут дві умови. Паладин знає точну локацію, але не конкретну особу. І знає він цю локацію тільки тоді, коли істота не знаходиться за повним укриттям. А на додачу паладин, поки Боже чуття діє, в тому ж радіусі може виявити освячені або осквернені місця та об'єкти. Цю здібність паладин може використовувати певну кількість разів, що дорівнює 1 плюс модифікатор харизми, і відновлюються заряди під час тривалого відпочинку. Це дуже класна здібність, бо вона допомагає не закладатись на здогадливість у разі якоїсь пастки чи підвоху. Ви просто знаєте, хто є хто, якщо це стосується певних типів істот, і це може дуже сильно перевернути пригоду до гори дригом, коли йдеться про антагоністів дияволів, наприклад. Накладання рук це здібність, що дозволяє паладину зцілювати своїм благословенним дотиком. У паладина є певна множина пунктів здоров'я, що оновлюється на тривалому відпочинку. Ця множина має в собі стільки пунктів здоров'я, скільки у паладина рівень помножений на 5. За дію паладин може доторкнутися до істоти, відновити їй будь-яку кількість пунктів здоров'я, що не перевищує залишок пунктів здоров'я у множині. А на додачу паладин може використати 5 пунктів здоров'я з множини, щоб зцілити хворобу або отруєння. Причому паладин може зцілити будь-яку кількість таких ефектів за одну і ту ж дію, але повинен заплатити по 5 пунктів здоров'я з множини за кожен подібний ефект. Але це зцілення не працює на немертвих і конструкції. Це взагалі найкраща здібність цього класу і одна з найкращих зцілювальних здібностей у грі. Враховуючи, що ми самі обираємо кількість пунктів здоров'я, які будемо зцілювати, можна ефективно розподілити свою множину, так щоб зцілити одну істоту на дуже багато, навіть інколи в максимум. А також це дуже хороший спосіб не витрачати комірки заклинань, щоб піднімати непритомних союзників, бо завжди можна роздати всім по одному пункту здоров'я. Звісно, в бою краще не використовувати зцілення, а мати під рукою зілля, але ця здібність дуже гнучка і робить все, що нам потрібно. Другий рівень бойовий стиль, божа кара і заклинач. Давайте спочатку розберемо зі звичайними здібностями, а потім перейдемо до магії. Просто пам'ятайте, що вона в паладинів є і з'являється ось на другому рівні. Бойовий стиль. Це не настільки важливо для паладина, як для бійця. Але навіть і тут він визначає стиль бою і зброю, якою паладин буде користуватись. Наголошу, що у доповненні Таші є ще три додаткових бойових стилів, які виступають в якості опціональної здібності, і я дуже раджу їх використовувати при виборі. Але проконсультуйтесь з майстром, чи він використовує опціональні здібності. Отже, давайте пройдемось по всім бойовим стилям. Оборона. Тут все просто: якщо паладин в обладунку, він отримує плюс один бонус до класу захисту. Дуелянт: коли паладин тримає зброю в одній руці і не має зброї в іншій, він отримує плюс два до шкоди тієї зброєю. Тут важливий момент, в тому, що щит не є зброєю, тож це ідеально для класичного меча і щита. Бій важкою зброєю. Якщо паладин тримає зброю в обох руках, то коли він викидає один або два на кубиках шкоди, він може перекинути ці кубики і має використати нові результати, навіть якщо вони знову один або два. Це стосується не тільки зброї, що має дворучну властивість, але й тієї, що має універсальну властивість. Захист. Коли істота, яку паладин бачить, атакує когось іншого, хто знаходиться в п'яти футах від паладина, паладин може використати свою реакцію, щоб надати атакуючій істоті перешкоду на кидок атаки. Але цей бойовий стиль працює тільки в тому випадку, якщо паладин тримає щита. Цікаво те, що бойових стилів тут на два менше, бо, напевно, складно уявити собі паладина з двозбройним боєм, хоча, дарма, може, щось без цього було би гарне. Але стріляючого паладина з бойовим стилем стрільба уявити ще складніше, враховуючи, що багато його здібностей працює тільки на атаки ближнього бою. І ось переходимо до додаткових стилів бою з доповнення таші. Тут аж на три менше, ніж у бійця. Але тут в таші додається один стиль, що є унікальним для паладини: освячений воїн. Паладин вивчає два замовляння на вибір зі списку заклинань клірика. Вони рахуються як заклинання паладина, використовують харизму як чаротворчу характеристику, і кожен раз, коли паладин отримує новий рівень, він може замінити одне з цих замовлянь на інше зі списку. Бій всліпу. Паладин отримує сліпе бачення в межах 10 футів навколо, дозволяє паладину бачити все, що навколо нього, що не має повного укриття, навіть якщо паладин осліплений або в темряві. Більше того, паладин бачить невидимих істот, які поруч в межах 10 футів, якщо ті не сховались навмисно, пройшовши відповідні перевірки на прихованість. Перехоплення, коли істота, яку паладин бачить, атакує когось іншого, хто знаходиться в п'яти футах від паладина. Паладин може використати свою реакцію, щоб знизити шкоду тієї істоти на 1D10 плюс бонус майстерності. Для використання цього бойового стилю в Паладина повинна бути хоч якась зброя, проста чи військова, або щит. Важливий момент, якщо паладин має отримати ще один бойовий стиль від інших класів або чогось іншого, він не може цього зробити. Коли у бійця не було прямо сильно правильних і хороших стилів бою, бо той дуже варіативний, то у паладина є. Найкращим стилем бою для паладина буде дуелянт, бо ми точно б'ємося в ближньому бою і точно хочемо більше шкоди, а дуелянт дозволяє нам носити щит. Звісно, якщо ми чомусь граємо за паладина з дворучною зброєю, то краще буде відповідний бойовий стиль. Але я би сказав, що від дворучної зброї паладин більше програє, ніж виграє в результаті прокачування класу. Я ставлю цій здібності найвищий бал, бо вона додає варіативності за потреби, хоч ми всі знаємо, що потреби і немає. Божа кара це сигнатурна здібність паладину, бо дозволяє йому прирівнюватись, а інколи навіть переважати бійця по шкоді. Коли паладин влучає по істоті атакою ближнього бою, він може використати одну комірку заклинань, щоб нанести істоті додаткову променеву шкоду. Ця шкода базова 2d8 за використану комірку першого рівня, але збільшується на 1d8 за кожен наступний рівень комірки, що паладин вирішить використати. Максимальна шкода від цієї здібності також визначена, і це 5d8, але з невеличким виключенням. Якщо ціль це не мертвий або погань, то променева шкода збільшується на 1d8 базово до 6d8 максимально. Тут, хоч це і важлива здібність, я не можу поставити її найвищий бал, бо в нас другого рівня з'являються реальні заклинання зі списку, який доступний тільки паладину. І вони дуже класні, різноманітні, а також дуже сильні. Тож використовувати камірки заклинань саме на божу кару ми будемо тільки у випадку, якщо нам супер потрібна саме висока шкода, а не якісь варіативні ефекти. Але так як шкоди тут дуже багато, то свій заслужений бал здібність отримує все одно. І переходимо до заклинача. Цей клас в нас перший по списку всіх класів, що стає заклиначем не на першому рівні. Архетипи інших ми не рахуємо. Це так зроблено не тільки для того, щоб відмежувати повноцінних заклиначів і напівзаклиначів, бо напівзаклиначі і так не будуть мати доступу до високих рівнів заклинань, і це зрозуміло. А це зроблено перш за все, щоб формула мультикласу складалась правильно і можна було адекватно мультикласитись напівзаклиначів. Пам'ятаємо, що для паладина і рейнджера їх рівні треба ділити навпіл з округленням донизу. Отже, паладина півзаклинач і точно має певні особливості, які нам потрібно знати. Паладини це, по суті, провідники добра і справедливості. А отже, вся їх магія йде від того чи іншого божества, або сили, що підтримує догми і шлях певного паладина. Тут доволі просто: слідуй своїм переконанням і божественні сили будуть текти в твоїх жилах. Поруш обітницю і більше сил в тебе немає. Ще в попередніх редакціях будь-яка суттєва зміна світогляду від законно доброго для паладина забороняла брати надалі рівні паладина і вимикала його магічні і навіть інші здібності паладина. Список заклинань. Граючи за заклинача, треба розуміти, які заклинання нам доступні. Для цього існують класові списки заклинань, де перераховані усі заклинання, які знає той чи інший клас. Відповідно, дивимось на список заклинань паладина. Принцип доступності заклинань. Кожен заклинач має свою специфіку. Паладинам, як і клірикам, доступні усі заклинання з їх класового списку. Але на кожен день вони мають обрати обмежену кількість заклинань, які вони зможуть використовувати саме в цей день. Кількість таких заклинань рахується наступним чином. Модифікатор харизми плюс кількість рівнів паладина поділена навпіл. Мінімум одне заклинання. Поняття день тут це проміжок між тривалими відпочинками. Тобто кожен раз, завершуючи тривалий відпочинок, треба обрати собі заклинання на день. Комірки заклинань. Тут дивимось у табличку класу. Основна відмінність паладина в тому, що він напівзаклинач, а тому максимальний рівень заклинань, який він буде мати, це п'ятий. А його камірки заклинань ростуть з рівнем також вдвічі повільніше. Ритуальний заклинач. Ритуального заклинача у паладина немає, тож безкоштовні ритуали в нас недоступні. Чаротворча характеристика. Ну і найважливіше, чаротворча характеристика це для паладина харизма. Саме від харизми залежить наскільки влучні заклинання паладина та наскільки важко їм протидіяти. Також на цьому рівні майстер може опціонально дозволити паладину отримати опціональну здібність додаткові заклинання паладинів. Ця здібність дуже проста. Це базове розширення списку заклинань, які паладин може мати у своєму арсеналі. Ось табличка. Ми бачимо, що тут просто було вирішено додати деякі заклинання, б було б логічним мати паладину. Ці заклинання прикольні, але окрім обороняючого зв'язку, я не можу нічого порадити, тож поставимо тут високий бал за те, що це безкоштовно, але не найвищий, бо там багато непотрібного. Третій рівень, а ще 7, 15, 20 рівні здібність священної обітниці. Тут варто зауважити, що у кожної священної обітниці є список заклинань, які притаманні певному архетипу. І коли паладин отримує священну обітницю, ці списки надалі слід вважати заклинаннями, що завжди підготовлені, і готові до використання. І вони не рахуються до загальної кількості підготовлених заклинань. Також кожна священна обітниця має в собі здібності, що використовують базову здібність божественний провідник. А точніше, її заряди. На відміну від кліриків, у паладинів лише один заряд здібності божественний провідник. Цей заряд відновлюється на короткому або тривалому відпочинку. І якщо здібність потребує рятівного китку, то складність розраховується наступним чином: 8 плюс бонус майстерності, плюс модифікатор харизми. Також третій рівень Боже здоров'я. Ця здібність суперпроста. Паладин просто базово отримує імунітет від хвороб. Це така собі здібність, бо, хоч хвороби можуть бути проблематичними, але ми вже вміємо їх лікувати, а не те, щоб вони були дуже часті. Також на цьому рівні майстер опціонально може дозволити паладину отримати опціональну здібність приборкання сили Божої. Ця здібність дозволяє паладину використати заряд здібності божественний провідник і бонусну дію, щоб відновити одну комірку заклинань. Рівень цієї комірки не повинен перевищувати половину бонусу майстерності з округленням догори. Паладин може це робити певну кількість разів, що залежить від рівня. На третьому рівні один раз, на сьомому двічі і на п'ятнадцятому тричі. Заряди цієї здібності відновлюються на тривалому відпочинку. Для паладинів, у яких здібності, що використовують заряди божественного провідника, досить слабкі або ситуація. Це дуже хороше використання для божественного провідника. Тож я би в цілому рекомендував цю фантастичну здібність всім паладинам, як для варіативності, так і для підсилення на тлі інших класів. Четвертий рівень, а також 8-й, 12-й, 16 і 19 рівні. Це рівні, коли можна збільшити характеристики персонажа чи обрати уміння, якщо ваш діє дозволяє. У паладина стандартна кількість таких рівнів, і далі ми будемо їх пропускати. Також на таких рівнях майстер може опціонально дозволити паладину замінити свій бойовий стиль. Це дуже погана опціональна здібність, бо все одно у паладина їх не так багато, і ми вже обрали найкращий. Можливо, варто тільки коли в нас дуже сильний магічний предмет, що не підходить під дуелянта. П'ятий рівень додаткова атака. З додатковою атакою тут все просто. В контексті дії атака паладин має змогу бити ще раз. Як можна оцінити цю здібність, я не знаю, але я не бачу ніяких перешкод поставити їй найвищий рейтинг, бо це робить паладина більш ефективним і дає конкуренцію з іншими класами ближнього бою. Шостий рівень аура захисту. Ця здібність статично дає паладину ауру радіусом 10 футів, що дозволяє будь-якому союзнику, включаючи паладина самого, що знаходиться в зоні, проходячи будь-який рятівний кидок, додати до результату модифікатор харизми паладина, мінімум плюс один. А з 18 рівня радіус збільшується до 30 футів. Звісно, щоб аура діяла, паладин має бути при тямі. Це фантастична здібність, бо це математично навіть краще, ніж майстерність у рятівних кидках. А ще й не забуваємо, що рятівний кидок від смерті це також рятівний кидок. Десятий рівень аура хоробрості. Така ж аура радіусом 10 футів, яку статично і на додачу до попередньої отримує паладин. Але ця аура дає союзникам і паладину імунітет до стану переляк. Знову ж таки, аура працює, поки паладин при тямі, і на 18 му рівні радіус стає 30 футів. Це просто хороша здібність. Загалом стан переляк не вбиває, тож це не дуже критично. Але це сильний і приємний бонус, який ще й статичний і не потребує нічого. 11-й рівень. Покращена божа кара. Ця здібність це просте покращення здібності Божа кара. На додачу до шкоди, яку паладин отримує через здібність Божа кара, додається ще один D8 променевої шкоди. Це дуже хороша здібність, бо паладини не отримують більше додаткових атак. Але додаткова шкода на цьому рівні це дуже класно, тим паче, що в нас тут вже набагато більше комірок заклинань. 14 рівень. Дотик очищення. І наостанок ще одна проста здібність, що дозволяє паладину доторкнутись до себе або союзника, використати дію і закінчити ефект будь-якого заклинання на собі або союзнику. Цю здібність можна використовувати стільки разів, скільки у паладина модифікатор харизми, мінімум один раз. І відновлюються заряди на тривалому відпочинку. Це знову ж таки фантастична здібність, бо це технічно розсіювання магії, але без заклинання і просто за дію, а ще й без використання комірок. Тобто майже безкоштовно і багаторазово. Дуже класна здібність, що завжди стане в пригоді. Базово у паладина не дуже багато різних здібностей, що обумовлено тим фактом, що священні обітниці мають більш специфічні і сильні здібності самі по собі. І не забуваємо про заклинання, які надають паладину варіативності і різні можливості до бою. Технічно саме архетипи визначають паладинів, тож вони будуть відігравати важливу роль в встановленні класу. Але паладин досить прямолінійний клас, у якого не так багато варіацій, навіть з різними священними обітницями. Отже, давайте переходити до цих самих священних обітниць, де я буду не тільки розказувати про здібності, але й про тенети і правила, яким та чи інша обітниця вимагає слідувати. Священні обітниці з книги гравця: Обітниця відданості. Паладини обітниці відданості це найбільший ідеал добра, який може існувати у світі: лицарі світла або святі воїни. Ці паладини роблять усе, щоб добро перемогло зло, закон переміг хаос, а невинні були захищені від кривдників. Тенети обітниці відданості, чесність, хоробрість, співчуття, честь та обов'язок. Розширені заклинання обітниці відданості можна побачити у цій табличці. Як бачимо, заклинання мають тематику світла і добра. Третій рівень божественний провідник. На цьому рівні паладин отримує два режими здібності Божественний провідник. Священна зброя. За дію і використання здібності божественний провідник паладин може надати зброї, що він тримає бонус до китків атаки на одну хвилину. Цей бонус дорівнює модифікатору харизми паладина. На додачу зброя починає випромінювати яскраве світло на 20-футовий радіус, і мляве світло ще на 20 додаткових футів. Якщо ця зброя не була магічною, вона стає магічною задля подолання супротивів і імунітетів проти немагічних атак. Цей ефект можна закінчити як частину будь-якої іншої дії в будь-якому ході. Але якщо паладин перестає тримати цю зброю або отримує стан недієздатний, то ефект також закінчується. Це непогана здібність, бо бонус до атаки, якщо наша харизма висока, це дуже гарно для влучання. А ще мати магічну зброю вже на третьому рівні може бути дуже корисно. Вигнання нечистих. За дію і використання здібності божественний провідник, паладин може змусити всіх немертвих і погань в радіусі 30 футів від нього пройти рятівний кидок за мудрістю. При провалі істота вигнана на одну хвилину або поки не отримає шкоду. Вигнана істота повинна використовувати увесь свій хід, щоб тікати якомога далі від паладина, і не може добровільно підійти ближче, ніж на 30 футів до паладина. Істота повинна взяти дію ривок і не може більше нічого робити свій хід. Якщо істоті немає куди рухатись, вона повинна взяти дію ухилення і закінчити свій хід. Я не можу поставити цій здібності високий бал, бо вона занадто ситуативна. Ця здібність працює тільки на два певних типи це не мертві і погань. А тому це скоріше приємний бонус, ніж однозначний плюс. Сьомий рівень аура відданості. Ця здібність статично надає паладину ауру радіусом в 10 футів, що дає будь-якому союзнику, включаючи паладина самого, що знаходиться в зоні, імунітет проти стану зачарований. А з 18 рівня радіус збільшується до 30 футів. Звісно, щоб аура діяла, паладин має бути при тямі. Це хороша здібність, ситуативна, звісно, але зачарування це досить частий ефект. І тут ще й покриває всіх хто близько. 15 рівень чистота духу. Ця здібність робить паладина статично під ефектом заклинання захист від зла і добра на постійній основі. Це дуже класне покращення, бо 6 типів істот це гарно і не так ситуативно. Тут ще й постійний ефект без необхідності чарування і концентрації. Це фантастика, а не здібність. 20 рівень священний Ореол. Ця здібність дозволяє паладину використати дію, щоб почати випромінювати одну хвилину яскраве світло на 30-футовий радіус, і додатково мляве світло на ще 30 футів. Коли ворог починає свій хід у яскравому світлі паладина, він отримує 10 променевої шкоди. На додачу паладин отримує перевагу на літівні кітки проти заклинань, що чарують не мертві або погань. Цю здібність можна використовувати один раз за тривалий відпочинок. Ця здібність хороша, хоч шкоди і небагато, але можна стати так, щоб захопити багато ворогів. Перевага також дуже класна, але тільки від двох типів істот. Тож тут все ж таки ситуативно. Від здібності 20 рівня хотілося б мати більше, тож тут не буде найвищої оцінки. Обітниця відданості це ванільний паладин. Абсолютна класика, як ми уявляємо собі стереотипного паладина. Всі здібності тут досить хороші, ми дуже ефективні проти. Основ в них злих істот, яких ми точно зустрінемо на шляху. Ну і рівень шкоди і утілітних покращень тут на рівні вище середнього. Звісно, це не найкраща обітниця, але досить ефективна для гри паладином. Обітниця древніх. Паладини обітниці древніх почитають життя, яке починається з природи і натуральності. Вони вірять, що найкраща боротьба зі злом це розповсюдження добра, найкраща боротьба зі смертю це створення життя, а найкраща боротьба з темрявою це запалювання світла. Такі паладини захищають красу світу від скверни і дарують любов знедоленим. Тенети обітниці древніх плекати світло, берегти світло, охороняти власне світло, бути цим світлом. Розширені заклинання обітниці древніх можна побачити у цій табличці. Як бачимо, заклинання мають тематику природи, життя і справжнього світла. Третій рівень. Божественний провідник. На цьому рівні паладин отримує два режими здібності божественний провідник. Гнів природи. За дію і використання здібності божественний провідник, паладин може випустити, сплутуючу лозу на 10 футів від себе у ворога, якого він бачить. Істота повинна пройти рятівний кидок за силою або спритністю. При провалі істота отримує стан скутість і повторює цей рятівний кидок кожен кінець свого ходу. При успіху вона втрачає скутість. Це як заклинання, сплутуючий удар, але гірше. Бо ця здібність дозволяє використовувати силу або спритність, а у заклинання тільки силу. І на додачу ця здібність дозволяє просто проходити рятівний кідок, щоб виплутатись, а заклинання змушує використати дію. Тож це все ще гарне використання заряду божественного провідника, але краще вже заклинання взяти. Бо воно може бути покращене з рівнями і потребує все ж таки бонусну дію і успішну атаку. Вигнання невірних. За дію і використання здібності божественний провідник, паладин може змусити всіх фей і погань в радіусі 30 футів від нього пройти рятівний кидок за мудрістю. При провалі істота вигнана на одну хвилину або поки не отримує шкоду. Вигнана істота повинна використовувати увесь свій хід, щоб тікати якомога далі від паладина, і не може добровільно підійти ближче, ніж на 30 футів до паладина. Істота повинна взяти дію ривок і не може більше нічого робити в свій хід. Якщо істоті немає куди рухатись, вона повинна взяти дію ухилення і закінчити свій хід. Якщо істота прихована ілюзією, зміною подоби або іншим подібним ефектом, то вона миттєво повертається до своєї справжньої форми. Я не можу поставити і цій здібності високий бал, бо вона також занадто ситуативна. Ця здібність працює знову ж таки тільки на два певних типи це феї і погань. А тому це, скоріше за все, приємний бонус, ніж щось сильне. Сьомий рівень аура охорони. Ця здібність статично дає паладину ауру радіусом 10 футів, що дає будь-якому союзнику, включаючи паладина самого, що знаходиться в зоні, супротив до шкоди від заклинань. А з 18 рівня радіус збільшується на 30 футів. Звісно, щоб аура діяла, паладин має бути при тямі. Це хороша здібність, бо заклинання зазвичай наносять багато шкоди. Але багато з монстрів не мають заклинань, а мають саме здібності. Тож тут найвищий бал не поставлю. 15 рівень. Невмирущий вартовий. Ця здібність дозволяє паладину, коли його пункти здоров'я знижуються до нуля і він не помирає одразу, замість цього залишитись в одному пункті здоров'я. Цю здібність паладин може використовувати лише раз до тривалого відпочинку. На додачу паладин не має недоліки від старості і не може бути зістарений магічним чином. Це здібність, яку ми не будемо часто використовувати, бо все ж таки краще не помирати, ніж мати від цього запасний план. Але я поставлю тут досить високу оцінку, бо це врятує нам життя. А про старіння це наративно, тож тут немає особливого бонусу. 20-й рівень древній чемпіон. Ця здібність дозволяє паладину прийняти форму навколишньої чистої природи за вибором паладина. Наприклад, покритись корою древнього дерева. За дію, але один раз за тривалий відпочинок паладин приймає подобу древнього чемпіона на одну хвилину і отримує наступні переваги. На початку кожного ходу паладина він відновлює 10 пунктів здоров'я. Коли паладин чарує заклинання, що має час чарування в одну дію, він може щарувати його, використовуючи бонусну дію. Пам'ятаємо про правила заклинань за бонусну дію. Ворожі істоти, що знаходяться в 10 футах від паладина, мають перешкоду на рятівні кітки проти заклинань паладина і його опцій божественного провідника. Це дуже класна здібність, бо заклинання за бонусну дію, плюс зцілення, плюс перешкода для ворогів, і це все за один раз і на цілу хвилину. Це дуже потужно. Але найвищі бали я поставити не можу, бо ця здібність активується за дію, і на 20-му рівні хотілось би все ж таки мати якісь більш ультимативні здібності. Обітниця древніх це непоганий архетип, який робить з вашого паладина такого собі захисника природи і життя. Здібності досить хороші, окрім відверто середніх опцій божественного провідника. Але тут це просто ситуативно, і якщо ви граєте з опціональними здібностями, то в тачі є кращий спосіб використати заряд божественного провідника. А інші здібності гарно підсилюють базу, і самі по собі досить непогані. Найвищий бал не поставлю, бо від паладина хочеться якоїсь ультимативності. А тут виходить такий собі середній воїн: обітниця помсти, паладини обітниці помсти присвячують своє життя помсті і покаранню для тих, хто вчиняє гріхи проти життя і добра. Коли злі сили знищують поселення, народи відвертаються від богів на користь дияволів, гільдії злодіїв стають набагато впливовішими і жорстокішими, або дракон змітає все, що бачить на своєму шляху, це час для паладина прийняти обітницю помсти і нести справедливість для кривдників. Ці паладини це месники і темні лицарі, які нехтують своєю чистотою душі заради встановлення справедливості. Тенети обітниці помсти. Бийся з вищим злом, ніякого милосердя грішним, досягти справедливості будь-яким способом, якщо світ в руїнах винен в цьому я. Розширені заклинання обітниці помсти можна побачити у цій табличці. Як ми бачимо, заклинання мають тематику ефективного бою з ворогами, що переважають їх самих. Третій рівень божественний провідник. На цьому рівні паладин отримує два режими здібності Божественний провідник зректи ворога. За дію і використання здібності божественний провідник паладин може обрати істоту в 60 футах від себе і змусити її пройти рятівний кидок за мудрістю, якщо той не має імунітету до переляку. При провалі істота отримує стан переляк на одну хвилину або поки не отримує шкоду. Поки діє цей стан, швидкість переміщення істоти дорівнює нулю, і вона не може отримати бонус до швидкості. А при успіху швидкість істоти знижується на половину на одну хвилину або поки не отримує шкоду. А на додачу, якщо істота є не мертвим або поганю, то вона має перешкоду на цей рятівний кидок. Це дуже хороша здібність, бо це покращене заклинання страх. Але навіть краще, бо немає рятівних китків у кінці кожного ходу. І при успіху швидкість все одно знижується. Тож в цілому, це дуже гарна здібність, але більш ситуативна. Невеличкий спойлер. Враховуючи, що подальші здібності будуть просто фантастичні, то тут я поставлю не найвищий бал, бо воно на фоні виглядає найслабшим, що тут є: клятва ворожнечі. За бонусну дію використання здібності божественний провідник, паладин обирає істоту в 10 футах від нього і на одну хвилину паладин отримує перевагу на китки атаки проти цієї істоти. Цей ефект закінчується передчасно, якщо пункти здоров'я паладина знижуються до нуля або він падає непритомним. Феноменальна здібність, ця хвилина переваги по одному ворогу, та ще й за бонусну дію. Це те, що треба в ближньому бою для воїна. Дуже корисно проти одиничних ворогів, та й загалом ви завжди хочете вмикати цю здібність якомога швидше, якомога частіше. Сьомий рівень невпинний месник. Ця здібність дозволяє паладину після влучання атакою за можливістю миттєво порухатись на половину своєї швидкості у контексті тієї ж акції. При цьому не провокуючи атак за можливістю від ворогів. Абсолютно крута здібність, бо порухатись після того, як ворог хоче змінити позицію, це дуже круто. А якщо ми це будемо комбінувати з уміннями вартовий або майстром древкової зброї, то там взагалі дуже крута тактична перевага буде у нас на полі бою. 15 рівень дух помсти. Ця здібність дозволяє паладину додати до ефекту клятви ворожнечі ще й досить вагомий бонус. Коли ціль клятви ворожнечі кидає на атаку проти паладина, він може використати свою реакцію, щоб вдарити ворога перед цим атакою ближнього бою. Звісно, якщо істота в межі досяжності. Це технічно додаткова атака, яку паладин на відміну від бійця, отримує тільки одну і на п'ятому рівні. Тож додаткова атака для паладина це буде приблизно на 50% більше шкоди. Тут я не можу не поставити найвищу оцінку. 20 рівень. Мстивий ангел. Ця здібність дозволяє паладину використати дію, щоб прийняти подобу ангела помсти на одну годину. Цю здібність можна використовувати лише один раз за тривалий відпочинок. Поки в цій формі паладин отримує наступні переваги. У паладина виростають крила і дають швидкість польоту рівно 60 футам. Паладин починає випромінювати ауру загрози в радіусі 30 футів від себе. Поки ця аура активна, перший раз, коли істота входить в зону або починає свій хід в ній, вона повинна пройти рятівний кидок за мудрістю. При провалі істота отримує стан переляк на 1 хвилину або поки не отримує шкоду. І всі атаки проти переляканої істоти будуть з перевагою. Ця здібність фантастична, бо це якраз те, що хотілося би бачити на 20 рівні. Ціла година ефекту дозволить вам ефективно проводити серії боїв. А на додачу тут ще й немає умови передчасного вимкнення. Тож одна година буде точно однією годиною. Це дуже крута здібність, що фіналізує цей надпотужний архетип. Підсумовуючи, паладин обітниці помсти, це боєць з великої літери. Це дуже крутий архетип в бою і визначає паладина не як напівцілителя і заклинача, а як ефективного учасника ближнього бою з купою додаткових переваг, що дають йому здібності. А за рахунок вдало підібраних заклинань, що даються безкоштовно за обітницю, це взагалі виглядає як найефективніший фронтлайнер. За допомогою різноманіття заклинань ми додаємо шкоду, утримуємо, переміщуємось швидко, домінуємо, виганяємо і навіть телепортуємось. Абсолютно все, що є в цього паладина, просто створено для тактичного і ефективного бою. А загальні здібності класу це тільки підкреслюють: Священні обітниці доповнення ксанатар. Обітниця підкорювання. Паладини обітниці підкорювання це ті воїни, яким недостатньо просто перемогти зло в битві. Вони хочуть винищити це зло під корінь, впорядкувати найгірший хаос і встановити справедливість будь-якими шляхами, навіть якщо для цього потрібно насаджувати свої правила з силою. Вони настільки радикальні, що інколи навіть домовляються з дияволами для встановлення закону і порядку в суспільстві, викорінюючи хаос зі свого оточення. Тенети обітниці підкорювання. Загаси вогник надії. керуй сталевим кулаком, сила понад усе. Розширені заклинання обітниці підкорювання можна побачити у цій табличці. Як ми бачимо, заклинання мають тематику домінування, швидкої смерті і надійного захисту себе. Третій рівень божественний провідник на цьому рівні паладин отримує два режими здібності Божественний провідник, підкорююча присутність. За дією і використання здібності божественний провідник, паладин змушує кожну істоту в радіусі 30 футів пройти рятівний кидок за мудрістю. При провалі істота отримує стан переляк на одну хвилину. Тут все ще працює, навіть якщо ворог отримує шкоду. Але тут істота повинна проходити рятівний кидок ще раз в кінці кожного свого ходу, закінчуючи цей ефект при успіху. Це знову ж таки, як заклинання страх, але не в конічній формі, а в формі сфери. Тож це, хоч і не ідеальне з можливих використань божественного провідника, але все ще хороше і не потребує комірк заклинань. Тож це скоріше хороша здібність і отримує відповідний рейтинг, направлений удар. Коли паладин кидає на атаку, він може використати заряд божественного провідника, щоб дати собі плюс 10 на цей кидок. Паладин обирає, чи використовувати цю здібність після кидку, але до того, як майстер оголосить результат. Ця здібність буде хорошою тільки тоді, коли вам треба точно влучити, можливо, щоб збити концентрацію. Але якщо ви використовуєте уміння майстра великої зброї, то цим можна нівелювати отриманий мінус 5 до атаки. Я дуже сумнівався, яку оцінку поставить. Поки не побачив, що це не тільки на атаки ближнього бою, а на будь-який кидок атаки. Тож я відкоригував оцінку. 7 рівень аура підкорювання. Ця здібність статично дає паладину ауру радіусом 10 футів, але ця аура не проходить через повне укриття. Якщо істота в межах аури має від вас стан переляк, то її швидкість знижується до нуля. І кожен раз, коли істота починає свій хід в межах аури, то вона отримує психічну шкоду, що дорівнює половині рівнів паладина. А з 18 рівня радіус збільшується до 30 футів. Звісно, щоб аура діяла, паладин має бути при тямі. Виглядає як просто звичайна здібність про страх. Але вона фантастична, бо навіть 10 футів достатньо, щоб вимкнути всіх навколо підкорючою присутністю. І вони будуть отримувати шкоду кожен хід, поки стоять. А на додачу не забуваємо, що ми можемо виконати захват або штовхання, щоб зафіксувати істоту всередині аури і ефективно утримувати ворогів там, де вам потрібно. П'ятнадцятий рівень зневажливий вирок. Ця здібність дозволяє паладину, коли його атакують, нанести істоті шкоду рівну модифікатору харизми паладина, мінімум 1 шкоди. Якщо той, звісно, не має стану недієздатність. Виглядає, як дуже мало шкоди для таких рівнів, але це кожна атака. І тут неважливо, чи влучила істота в вас чи ні. Ця здібність дуже класна, бо спрацьовує без ресурсів, висить пасивно, і це просто додаткова винагорода бути в перших рядах. Невизначна здібність, але дуже хороша. 20 рівень. Незламний підкорювач. Ця здібність дозволяє паладину використати дію, щоб прийняти подобу аватара підкорювання на одну хвилину. Цю здібність можна використовувати лише один раз за тривалий відпочинок. Поки в цій формі паладин отримує наступні переваги. Паладин має супротив до всієї шкоди без виключення. Коли паладин виконує дію атака, то він може вдарити ще раз в контексті цієї дії атака. Атаки ближнього бою паладина вважаються критичними не тільки на натуральній 20-ці, але й на натуральній 19-ці. Ця здібність шикарна. Навіть одної хвилини достатньо, щоб нарізати ворогів і не сильно переживати за власне здоров'я. Ця здібність це як лють, але для паладина. Дуже крута здібність, яка гідна бути здібністю 20 го рівня. Підсумовуючи, паладин бітниці підкорювання, це дуже крутий архетип, що технічно створений для контролю і бою з багатьма ворогами. Бо всі здібності про це кажуть. А найцікавіше, що жодна зі здібностей не каже про атаки зброєю, окрім останньої. А на додачу цей архетип дуже сильно закладається на харизму, і ми хочемо, щоб харизма в нього була вища навіть за силу. Тобто, в цілому можна покрутити щось зі стилем бою, освячений воїн, і робити білди на заклинання більше, ніж на бій зброєю. Дуже цікавий архетип для дослідження різних стилів гри, а комбінація його здібностей зі здібностями базового класу робить його дуже потужною зброєю в бою. Однозначно раджу цю обітницю. Обітниця спокути. Ці паладини вважають, що насилля це непотрібний спосіб вирішення конфліктів і проблем, і воно може бути використане тільки як остання інстанція. Вони вірять, що найтемніше зло можна переконати повернутися до світла, хаос до порядку, а ворогів зробити друзями. Ці паладини, хоч ідеалістичні, але не дурні, бо знають, що існують сили, які мають вроджене зло, що унеможливлює повернути їх до добра. Але вони все ще моляться за той день, коли всі грішники прийдуть до спокути своїх гріхів. Тенети обітниці спокути: мир, невинність, терпіння, мудрість. Розширені заклинання обітниці спокути можна побачити у цій табличці. Як ми бачимо, заклинання мають тематику умиротворення, зняття негативу і перешкоджання ворогу. Третій рівень божественний провідник. На цьому рівні паладин отримує два режими здібності Божественний провідник. Посланець миру. За бонусну дію і використання здібності Божественний провідник паладин отримує плюс 5 кітків переконливості на 10 хвилин. Враховуючи те, що паладини мають харизму як основну характеристику, і жоден паладин не має адекватних соціальних здібностей, це дуже крута можливість використання божественного провідника поза боєм. Докір насильню. Коли паладин бачить, як ворог влучає по комусь і наносить шкоду в межі 30 футів від паладина, він може використати реакцію і змусити кривдника пройти рятівний кидок за мудрістю. При провалі істота, що атакувала, отримує стільки ж променевої шкоди, як і від своєї атаки. А при успіху половину цієї шкоди. Це дуже класна здібність, бо якщо це просто невеликі вороги, то це такий собі бонус. Але уявіть, зробити таке проти істоти, яка наносить дуже багато шкоди. А ще якщо вона критично влучила, це, звісно, не врятує союзника, але це буде дуже багато шкоди у відповідь. Та ще й здалеку: сьомий рівень аура захисника: ця здібність дає паладину можливість перенаправити шкоду собі. Коли істота в 10 футах від паладина отримує шкоду, він може використати свою реакцію, щоб отримати цю шкоду замість цієї істоти. Причому тут важливо, що інші ефекти, які можуть йти разом з цією шкодою, не перенаправляються і цю шкоду не можна знизити ніяким чином. А з 18 рівня межа досяжності здібності збільшується до 30 футів. Враховуючи, що ми будемо таким собі захисником з цим архетипом, то це дуже класна здібність. Бо якщо вороги вирішили залишити паладина на десерт, і спочатку, Намагаються вбити заклиначів, то ця здібність дозволить тим союзникам вижити. Головне це інвестувати нормальну кількість статури для отримання шкоди. 15 рівень. Дух захисник. Ця здібність дозволяє паладину наприкінці кожного його ходу за умови, що у цей момент паладина менше половини максимальних пунктів здоров'я відновити 1D6 плюс половина рівнів паладина пунктів здоров'я. Звісно, якщо паладин не має, стану недієздатність. Ця здібність якраз таки підтримує можливість частішого використання аури захисника. А на додачу це статичний і пасивний ефект, який спрацьовує постійно, і ще дає досить гарне зцілення як для ефекту кожного ходу. Двадцятий рівень посланець спокути: ця здібність дозволяє паладину прийняти подобу аватара миру. Причому назавжди. Ті переваги, які вона дає, будуть діяти тільки для тих істот, яким ви не наносили шкоди будь-яким чином, окрім як від цієї здібності. А якщо ви нанесли шкоду чимось іншим істоті, то переваги для неї почнуть діяти тільки після короткого відпочинку. Поки в цій формі паладин отримує наступні переваги. Паладин має супротив до всієї шкоди від інших істот. Коли істота наносить шкоду атакою, вона отримує половину від цієї шкоди променевою шкодою. А отут прямо жахлива здібність, бо технічно в бою ми навряд чи прямо будемо бігати і вмовляти когось, поки вони нас б'ють. А сама шкода, яку ми віддаємо назад, досить невисока, навіть порівняно з докором насильню, хоч і пасивна. Загалом це дуже дивна здібність, яка ще й відміняє технічно декілька наших здібностей вище. Тож в черзі дуже крутих здібностей завелася одна погана. Підсумовуючи, паладин обітниці спокути, це архетип, який має визначений стиль захисника. Тут дуже гарно буде забути про зброю, взяти бойовий стиль освячений воїн і стояти захищати своїх союзників, тим самим наносячи шкоду ворогам. Це дуже хороший архетип, бо має всі здібності з найкращими оцінками, і він вправно виконує свою роль у команді. Звісно, є здібність 20 рівня, яка підкачала, але ми ж завжди можемо не вкачувати нашого паледина до 20 рівня і взяти, наприклад, два рівня бійця для сплеску дій. Священні обітниці з доповнення таші. Обітниця слави. Паладини обітниці слави вірять, що добро розповсюджується саме через героїчні вчинки і виклики. Найкраще, що може зробити такий паладин у боротьбі з хаосом чи злом, це стати поборником і чемпіоном добра, ставши героєм як місцевим, так і всесвітнім. Тож такі паладини тренуються постійно і заохочують всіх навколо робити те ж саме і ставати героями цих світів, разом як друзі і побратими. Тенети обітниці слави. Не словом, а ділом. Виклики це випробування. Тіло повинно бути в формі, душа повинна бути дисциплінована. Розширення заклинання обітниці слави можна побачити у цій табличці. Як ми бачимо, заклинання має тематику покращень власної особи і допоміжні види шкоди в бою. Третій рівень божественний провідник. На цьому рівні паладин отримує два режими здібності божественний провідник: неперевершений атлет. За бонусну дію використання здібності божественний провідник, паладин отримує перевагу на кидки атлетики і акробатики на 10 хвилин. На додачу паладин може носити, штовхати, тягнути і підіймати вагу, що вдвічі більше, ніж максимум ваги для нього за правилами. А ще довжина і висота його стрибків підвищується на 10 футів. Так як я вважаю, захвати штовхання найважливішим, що є у персонажів будь-якого класу в бою, то ця здібність дуже класна. Бо якраз таки перевага на атлетику нам дає можливість реалізувати ці типи атаки набагато ефективніше, і це гарний спосіб використання божественного провідника, тим паче ще й за бонусну дію, що не перешкоджає атакам. Надихаюча кара. Коли паладин використовує здібність божа кара, він може використати бонусну дію і здібність божественний провідник, щоб надати будь-якій кількості істот, включаючи себе в 30 футах від нього. Сумарно 2D8 плюс рівні паладина тимчасових пунктів здоров'я, яке можна розділити між істотами, як того паладин забажає. Це ще одна дуже крута здібність, бо роздати тимчасові пункти здоров'я то завжди може врятувати комусь життя. Але якщо навіть вони і не потрібні або немає нікого, завжди можна накопичити їх собі. Для більшої витривалості. Зайві пункти здоров'я це завжди круто, особливо ще й в адекватній кількості. 7 рівень. Аура жвавості. Ця здібність дає паладину статичну ауру, що збільшує швидкість його переміщення на 10 футів. А на додачу, якщо у паладина немає стану недієздатність, то якщо союзник починає хід в 5 футах від паладина, він також отримує збільшення швидкості переміщення на 10 футів до кінця свого ходу. А з 18 рівня межа досяжності здібності збільшується до 10 футів для союзників. Це така собі здібність, бо, скоріше за все, тільки ви будете в передніх рядах. А навіть якщо і ні, то для отримання цього бонусу треба бути впритул до паладина. Тож я би сказав, що це погана здібність. І єдине, чому я поставлю їй середню оцінку, це тому, що пасивне збільшення швидкості самого паладина це непогано. 15 рівень славний захист. Ця здібність дозволяє паладину, коли він бачить, як в істоту влучили атакою, використати свою реакцію і збільшити клас захисту тієї істоти на величину рівну модифікатору харизми паладина, мінімум плюс один. Якщо після цього атака не влучила, то паладин може провести власну атаку зброєю в контексті цієї реакції. Звісно, якщо ворог в межі досяжності зброї. Ця здібність дуже хороша, бо вона не тільки захищає досить непогано наших союзників, але й додає ще одну безкоштовну атаку нашому паладину. А це може кардинально впливати на бій. Тож тут я би поставив найвищу оцінку. 20-й рівень жива легенда. Ця здібність дозволяє паладину використати бонусну дію, щоб підсилити себе усвідомленням своєї героїчності, навіть вигаданої на одну хвилину. Цю здібність можна використовувати один раз за тривалий відпочинок, але можна натомість витратити комірку заклинань 5 рівня, щоб використати цю здібність знову. Поки в цьому стані ейфорії паладин отримує наступні переваги. Паладин отримує перевагу на всі перевірки за харизмою. Один раз на кожному ході, якщо паладин промахнувся атакою, він може замість цього обрати влучити цією атакою. Якщо паладин провалив рятівний кидок, він може використати реакцію і перекинути кубик. При цьому він повинен використати новий результат. Всі гайди ставлять цій здібності найвищий бал, але тут я не можу бути згоден. Перша перевага хоче, щоб ми використовували цю здібність наративно. Але це 20-й рівень, тут же треба щось покраще. І у соціалці ми майже ніколи не хочемо це використовувати. Друга це просто технічно гарантоване влучання. А на цих рівнях клас захисту стає переоціненим. А третя опція непогана, і саме за неї я дам цій здібності середній бал. Підсумовуючи паладин обітниці слави, це типу повинен був бути витривалий чемпіон, що може підсилювати себе і союзників і бути ефективним в бою з ворогами як справжній герой. Але перечитавши заклинання, майже кожне з яких потребує концентрації, а інші дуже закладаються на харизму, як через творчу характеристику. Це прямо дуже поганий дизайн подібного паладина. У нас всі здібності в разнобій. Немає якогось сталого плану, як ми бачимо, нашу роль у команді. І половина здібностей навіть з натяжкою середні. Я би не рекомендував цей архетип взагалі, окрім випадків, коли наративно треба зробити бездумного героя, що підштовхує всіх вперед до пригод. Обітниця вартових. Паладини обітниці вартових вірять, що найбільше і найжорстокіше зло не тут у матеріальному світі, а десь там у різних негативних планах існування. Вони охороняють світ смертних проти загроз ззовні світу, і навіть подекуди богів, що можуть скривдити невинних. Такі паладини завжди пильні до змін в оточенні світу, і навіть мають свої джерела інформації про положення речей у Всесвіті. Невтомні вартові спокою матеріальних світів. Тенети обітниці вартових. Пильність, відданість, дисципліна. А розширені заклинання обітниці вартових можна побачити у цій табличці. Як ми бачимо, заклинання мають тематику виявлення, утримання і вигнання для боротьби з позаземними силами. Третій рівень божественний провідник. На цьому рівні паладин отримує два режими здібності божественний провідник. Воля вартових. За дією і використання здібності божественний провідник паладин може обрати певну кількість істот в 30 футах від себе, де кількість дорівнює модифікатору харизми паладина мінімум одну істоту. На одну хвилину паладин і обрані істоти отримують перевагу на рятівні кітки за інтелектом, мудрістю і харизмою. Тут досить хороша здібність, бо вона не враховує вашого паладина, тож це модифікатор харизми плюс ви. Ну і захист від ментальних ефектів на одну хвилину це дуже непогано для захисту від заклиначів. Зректи позаземне: за дією і використання здібності божественний провідник, паладин може змусити всіх аберацій, небожителів, елементалів, фей і поганей в радіусі 30 футів від нього, за умови, що вони його чують, пройти рятівний кидок за мудрістю. При провалі істота вигнана на одну хвилину або поки не отримає шкоду. Вигнана істота повинна використовувати увесь свій хід, щоб тікати якомога далі від паладина, і не може добровільно підійти ближче, ніж на 30 футів до паладина. Істота повинна взяти дію ривок і не може більше нічого робити свій хід. Якщо істоті немає куди рухатись, вона повинна взяти дію ухилення і закінчити свій хід. Технічно це така ж ситуативна здібність, як і у обітниць відданості і древніх. Тут приблизно те ж саме, що і в попередніх вигнаннях, тож я поставлю таку ж оцінку. Бо ну не дотягує це до хорошої опції для використання божественного провідника. 7 рівень. Аура вартового. Ця здібність дає паладину статичну ауру, але якщо у паладина немає стану недієздатність. Коли паладин або будь-яка кількість істот на його вибір кидають на ініціативу, всі отримують бонус рівний бонусу майстерності паладина до їх кидків ініціативи. А з 18 рівня межа досяжності здібності збільшується до 30 футів. Це дуже класна здібність, бо бонус майстерності буде збільшуватись з рівнем. І це досить вагомий бонус до ініціативи, щоб ходити в верхній половині ініціативного ряду. А починати кожен бій в 10 футах від паладина це ваш вибір без обмежень. Тож цю здібність, скоріше за все, ви будете використовувати завжди, на всю або майже на всю групу. В бою ходити першим досить важливо, тож і ця здібність отримує найвищу оцінку. 15 рівень докір вартового. Ця здібність дозволяє паладину, коли він або союзник, якого він бачить в 30 футах від себе, отримує успіх у рятівному китку за інтелектом, мудрістю чи харизмою, використати реакцію і нанести істоті, що змусила проходити цей рятівний кидок шкоду з силою рівну. 2D8 плюс модифікатор харизми паладина. Якщо ви б'єтесь постійно з чарівниками або монстрами, що вміють чарувати, або впливати на ментальну свідомість вашого персонажа це хороша здібність. Але давайте дивитись в стандартне D&D, де зазвичай ви будете бити з істотами, що просто загрозливі і дуже міцні й сильні. Тож тут я не можу поставити хорошу оцінку, бо це дуже ситуативно. А ще й здібність на такому високому рівні. 20 рівень оплот світу смертних. Ця здібність дозволяє паладину використати бонусну дію, щоб прийняти у богів варту на захисті матеріального світу на одну хвилину. Цю здібність можна використовувати один раз за тривалий відпочинок, але можна натомість витратити комірку заклинання п'ятого рівня, щоб використати цю здібність знову. Поки в цьому стані захисника паладин отримує наступні переваги. Паладин отримує істинне бачення на 120 футів. Паладин має перевагу на кітки атаки проти аберацій, небожителів, елементалей, фей або поганий. Коли паладин влучає по істоті атакою і наносить їй шкоду, він може змусити цю істоту пройти рятівний кидок за харизмою проти своєї складності заклинання як заклинач. При провалі істота виганяється на рідний план існування, якщо вона не належить поточному. А при успіху істота більше не підвладна цьому ефекту на наступні 24 години. Ця здібність виглядає дуже слабкою і ситуативною, бо знову ж таки. Ми маємо певні типи істот, на які в нас є переваги. Але велике питання в тому, що на 20 рівні істоти будуть дуже потужні і навіть вигнані можуть спокійно повернутись за власні заклинання або здібності. А перевага на цьому рівні вже не так потрібна, бо в нас буде великий бонус до атаки без цього. Тільки за істине бачення, що є єдиним хорошим покращенням, я поставлю ці здібності трохи вище оцінку. Підсумовуючи, паладин обітниці вартових це дуже специфічний архетип, який, я би сказав, підходить не для будь-якої пригоди. А саме за рахунок його вузької направленості. Якщо ми знаємо, що у нас в кампанії або в аншоті будуть точно ці типи істот, проти яких він класний, то можна було б сміливо ставити йому найвищу оцінку і рекомендувати його. Але навіть якщо подивитись на стандартні модулі і пригоди для D&D, то такий паладин буде дуже довго чекати свого зоряного часу. А до цього половина його здібна. І не будуть надавати ніяких переваг. Тому я поставлю йому посередню оцінку, але якщо ви точно знаєте, що він підходить до сюжету і сеттингу вашої гри, то обов'язково спробуйте цей архетип. Унікальна священна обітниця з майстра порушник обітниці. Паладини, що є порушниками обітниці, це ті, хто навмисно і свідомо порушили тенети священих обітниць заради темних амбіцій або за допомогою темних сил. Вважається, що якщо паладин не спокутує свої гріхи і у нього немає щирого каяття, то світло, яке було в ньому, згасає навіки і залишається тільки темрява. У порушника обітниці немає тенетів, бо йому більше нема чому слідувати по життю. Розширені заклинання порушника обітниці можна побачити у цій табличці. Як ми бачимо, заклинання мають тематику злих сил і темряви всередині. Але перед тим як переходити до здібностей за рівнями, треба уточнити декілька моментів. Перше, це те, чому цей архетип схований глибоко всередині посібника майстра. Тут все просто: коли паладин порушує тенети своєї обітниці, йому потрібно відправитись у своє місце сили, храм свого Бога або священне місце його ініціації, щоб покаятись у своїх гріхах і отримати прощення за порушення обітниці. Такі паладини, отримавши прощення, повертаються до своєї обітниці і продовжують свій власний шлях. Майстер може обрати будь-які варіанти для обмеження такого паладину до моменту спокутування його гріхів. Деякі майстри забороняють чарувати і використовувати здібність божественний провідник. Дехто надає тимчасово клас бійця такому персонажу, а дехто зовсім не звертає на це уваги механічно, тільки наративно підштовхує паладина до каяття. Але це все працює, якщо паладин вважає порушену обітницю своєю помилкою і насправді вважає, що він вчинив неправильно. Але що, якщо персонаж впевнений, що він вчинив правильно, але цим зламав свою священну обітницю? Тут знову ж таки багато хто з майстрів просто замінюють його клас на інший, не тільки на бійця, просто щоб не зламати нічого наративно. Бо неясно, як паладин, що порушив обітницю, став раптово чарівником. Але існує хоч і радикальна, але опція замінити священну обітницю паладина на архетип порушника обітниці. І цей архетип ховається в посібнику майстра саме тому, що це є рішенням майстра чи використовувати цей архетип до персонажа. Єдине, що на відміну від попередніх редакцій D&D, тут немає нічого окрім крайнощів для порушників обітниці. Згідно з правил і лору, якщо паладин, як радикальний воїн світла, зі стійкими переконаннями порушив обітницю, то він впускає в себе темряву, що швидко повертає його на радикального злого паладина на службі у темних сил. Друге, паладин може зректися зла у будь-який момент його становлення порушником клятви. Це він повинен довести своїми словами і діями. Зазвичай це супроводжується якимось завданням або випробуванням. Виконавши своє випробування і остаточно зрігшись злих сил, паладин отримує на вибір майстра або ту ж обітницю, яка в нього була, або навіть іншу, заміняючи всі здібності порушника обітниці на здібності нової обітниці. Але якщо він порушує обітницю вдруге, то він навічно залишиться порушником обітниці без можливості більше спокутувати гріхи і зректи злих сил. І третій момент в тому, що в правилах написано, що паладин повинен бути третього рівня. Не дивно, бо клятву ми отримуємо на третьому рівні. І його світогляд повинен бути злим. Тобто відіграш наративу повинен змінитися кардинально. Яким чином ви це зробите наративно, то вже ваша справа. Головне, щоб в результаті цей архетип був у злого персонажа, щоб покрити відповідями питання, а чому в нього тепер купа некромантії в заклинаннях. Ну і коли паладин стає порушником обітниці, всі здібності його іншої священної обітниці замінюються на наступні здібності за рівнями. Третій рівень божественний провідник. На цьому рівні паладин отримує два режими здібності Божественний провідник: керування немертвими. За дією і використання здібності, божественний провідник, паладин може обрати немертвого в 30 футах від себе і змусити його пройти рятівний кидок за мудрістю. При провалі немертвий повинен виконувати всі команди паладина на наступні 24 години або допоки паладин не використає цю опцію ще раз. Але якщо у немертвого рейтинг виклику рівний або більше, ніж рівень паладина, то він має імунітет до цього ефекту. Це хороша здібність, яка дозволяє реально контролювати істоту і зробити такого собі раба. Який буде битись за вас і виконувати всі ваші команди. Дуже гарна опція для підсилення паладина в бою. Єдине, за що я не поставлю її найвищу оцінку, бо немертві все ж таки не знаходяться всюди. І це досить ситуативно. Хоча технічно скоріше можна натрапити на немертвого, ніж на інші типи. Жахаючий вигляд: за дією і використання здібності божественний провідник, паладин змушує кожну істоту в радіусі 30 футів, яка його бачить, пройти рятівний кидок за мудрістю. При провалі істота отримує стан переляк на одну хвилину. Тут все ще працює, навіть якщо ворог отримує шкоду. Якщо істота закінчує свій хід більш ніж в 30 футах від паладина, вона може повторити рятівний кидок, закінчуючи ефект при успіху. Це знову ще більш покращена здібність, ніж були всі до цього. Тут сфера замість конусу, як у заклинання страх, але. Тут ще крутіше, що істоти будуть проходити рятівні кітки тільки, якщо вони відійшли достатньо далеко. І враховуючи, що тут немає типів істоти, всіляких підводних каменів, то так як це найкращий з подібних ефектів у паладина, я поставлю тут найвищий бал. Сьомий рівень аура ненависті. Ця здібність дає паладину, статичну ауру, яка надає самому паладину, а також всім немертвим і погані в десяти футах від нього, бонус до атак зброєю ближнього бою, що дорівнює модифікатору харизми паладина мінімум плюс один. Ну і цікаве обмеження, що кожна істота може отримати це покращення тільки від одного такого паладина і здібності. Наче у нас ціла команда порушників обітниці. А з 18 рівня межа досяжності здібності збільшується до 30 футів. Це фантастична здібність, бо в нас є всі заклинання до виклику і підняттю немертвих. Можливо, ми якось отримаємо можливість прикликати погань також. Але у вакуумі, навіть коли ми розбираємо тільки нашого паладина, то бонус до атак зброєю ближнього бою в нас буде ще й з додаванням модифікацій. Харизми, що дуже суттєвий бонус. 15 рівень. Надприродний супротив. Ця здібність надає паладину супротив до дробильної колячої рублячої шкоди від немагічної зброї. Це технічно статичне заклинання кам'яна шкіра на паладині увесь час. Тож це дуже крута здібність. Враховуючи те, що немагічна зброя буде зустрічатись вам постійно, бо зброя це навіть беззбройні атаки і пазурі та укуси, то це дуже стане в пригоді. Двадцятий рівень володар жаху. Ця здібність дозволяє паладину використати дію, щоб викликати похмуру ауру навколо себе на одну хвилину. Ця аура перетворює будь-яке яскраве світло в радіусі 30 футів у миляве світло. Коли істота, яка має стан переляк від паладина, починає свій хід ваурі, вона отримує 4 до 10 психічної шкоди. На додачу паладин і будь-які істоти, яких він обере, можуть стати поглинутими в тіні. Істоти, які закладаються на зір, мають перешкоду на китки атаки проти істот, що поглинути в тіні. Коли аура закінчується, паладин може використати бонусну дію на своєму ході, щоб змусити тіні атакувати істоту. Паладин виконує атаку заклинанням ближнього бою, і якщо вона влучає, то істота отримує 3D10 плюс модифікатор харизми паладина шкоди некротикою. Цю ауру паладин може активувати лише один раз за тривалий відпочинок. Ця здібність феноменальна, тут дуже багато шкоди. Це саме та здібність, яку я хотів би бачити на 20 рівні. Тут однозначно ви самі бачите, що треба ставити найвищий бал. Але є декілька нюансів. По-перше, треба запевнити, що ви самі будете нормально бачити в аурі, тобто у вас повинно бути темне бачення. По-друге, не забувайте перед цим робити здібність жахаючий вигляд для максимального ефекту. Підсумовуючи, паладин-порушник обітниці, це не тільки унікальний архетип, який тільки майстер може дозволити брати, але ще й надпотужний. Якщо б я трішечки натягнув оцінку керування немертвими, у нього не було б жодної здібності нижче п'яти зірочок. Ну в цілому, і так зрозуміло, що зло сильніше за добро. Тому це однозначно найсильніший паладин. І якщо б вам випала вдача пограти таким паладином, насолоджуйтесь силою зла і темряви. По здібностям пройшлись час переходити до порад при створенні паладина. Отже, які характеристики важливі для паладина, а якими можна знехтувати? Сила, Сила це основна характеристика для паладина. Тож ця характеристика повинна бути в максимально можливому значенні. Звісно, можна побудувати паладина через спритність і брати зброю з витонченою властивістю. Бо далекобійно нам не дозволяють наші здібності, що потребують атаки ближнього бою. Але технічно, якщо ми і так будемо в повному обладунку, то краще все ж таки мати високу силу. Спритність. Ну от спритність потрібна паладину, тільки якщо ми хочемо будувати паладина через витончену зброю. Загалом, якщо ми робимо чистого паладина, то спритність це не потрібна йому характеристика. Бо ми будемо у повному обладунку, і бонус спритності все одно нам не буде додаватись. Але білди через спритність для паладина можуть бути валідними, якщо ми маємо мультиклас, який використовує спритність. І таким чином ми не втратимо ні використання здібностей паладина, ні використання здібностей іншого класу. Статура. Всі бойові класи повинні мати хорошу статуру, бо це наші пункти здоров'я і наскільки гарно ми виживаємо в перших рядах. Але я би сказав, що для паладина статура ще важливіша, бо ми не маємо майстерності в рятівних китках за статурою, а вони нам потрібні для втримання концентрації на заклинаннях. Інтелект взагалі не потрібен. Жодного натяку на те, що інтелект хоч якось використовується, немає. Паладин не повинен бути розумним, бо так він може ставити під сумнів свої догми. Мудрість технічно також не потрібна характеристика. В третій редакції D&D паладини залежали від мудрості, а тут від харизми. Тож не плутаємо і ставимо сюди те число, що залишилось. Але все ще мудрість краще зробити більше, ніж інтелект, бо мудрість впливає на досить корисні навички, на кшталт уваги. Харизма це наша основна чаротворча характеристика, тож ми хочемо її у найвищому показнику. Але варто оцінити священну обітницю, яку ми маємо, або візьмемо пізніше, бо деякі критичні здібності обітниці напряму залежать від харизми, і тоді краще її зробити навіть більше, ніж силу. Але якщо ви більш класичний паладин, то харизма повинна бути другою за важливістю характеристикою після сили. Тепер, коли ми знаємо про те, які характеристики для нас важливіші, треба їх розкидати. Для зручності краще спочатку обрати расу, адже кожна раса має власні бонуси до характеристик. Раси для паладина потрібні такі, що дають в основні характеристики, а це сила і харизма. Найкращою расою, звісно, буде людина варіативна. А якщо майстер не дозволяє, то класична. А ось з інших рас буде краще мати расу, що дає плюс 2 в основні характеристики: це дворф гірський для сили і статури, що хороша опція для бійця. І звісно, дракона народжений для сили і харизми, які є основними нашими характеристиками. Можна ще звернути увагу на напіворка, бо він технічно буде таким, як і гірський дворф, трохи менше статури, але з корисними іншими здібностями від раси. Декілька ефективних рас для паладини. Людина варіативна чи класична. Ця раса підійде під будь-який клас. Від варіативної маємо плюс 1 до двох будь-яких характеристик, обираємо силу і харизму та додаткове уміння на першому рівні. Від класичної просто плюс один до всіх характеристик, що насправді дуже сильний бонус, бо це технічно плюс 6 очок характеристик сумарно, хоч і є бонуси до непотрібних. Двор в гірський, хоч він і не дасть нам бонусів у харизму, як другу за важливістю характеристику, але він дасть нам сумарно плюс 4 очків дві характеристики. Сила наша основна характеристика, а статуру, як я казав раніше, було б непогано мати вищою. Дракона народжений. Тут бонуси менше, ніж у Дворфа, бо тут сумарно плюс 3 очки характеристик. Сила плюс 2 це те, що нам потрібно. А ось харизми тут буде плюс 1. Тому якщо ми красиво зробимо непарну харизму перед цим бонусом, то це буде гарно. Але гірський дворф тут виграє кількістю очок. З іншої сторони, у дракона народженого інші здібності раси посильніші, ніж у Дворфа. Тепер повернемось до розподілу характеристик. Найчастіше при розподілі використовують три способи: Кітки кубів, стандартний ряд, придбання за очки. Як кидати куби на характеристики то окрема тема, і залежить від конкретного майстра або групи, тому ми наведемо лише приклади розподілу характеристик при використанні стандартного ряду чи придбання за очки. Стандартний ряд у вас є значення 15, 14, 13, 12, 10, 8. Які вам необхідно представити для ваших характеристик. Для паладина доволі важливі його основні характеристики, то наведемо оптимальний розподіл для людини варіативної або класичної, дворфа гірського та дракононародженого, людина варіативна або класична, дворф гірський, дракононароджений. Придбання за очки. У кожного значення характеристики є своя цінність, яку можна побачити у цій табличці. Тому цей спосіб пропонує встановити максимум цінності для ваших характеристик. Стандартно цей максимум дорівнює 27, але майстер може його змінювати. Для 27 оптимальним буде наступний розподіл: людина варіативна або класична, двор в гірський, дракононароджений. Але це лише за умови, що майстер не дозволяє купляти значення для характеристик більше 15. Якщо дозволяє, силу або харизму для певних обітниць треба зробити 17 для людини та 16 для дворфа або дракононародженого, щоб в ідеалі після расового бонусу вона стала 18. А ось харизму можна зробити такою, щоб в результаті було 16, для того щоб мати можливість зробити десяткою спритність і статуру. і вісімками все інше. Статура, звісно, присяде, але можна щось буде придумати далі. В такому випадку можна погратись з pointбай-калькулятором, посилання на який буде в описі під відео. Можете використовувати цю підказку, якщо ніколи не грали за паладина, або просто не бажаєте розбиратись, чи треба швиденько накидати персонажа. Передісторія та навички саме в такому порядку. Завжди треба спочатку обрати передісторію, а вже потім навички, що дає клас. Бо навички від передісторії статичні, і якщо ми беремо приклади з книги гравця, то обирати нам там майстерності не можна. Взагалі-то в книзі гравця написано, що краще, щоб ви разом з майстром самі придумали своєму персонажу передісторію за схемою: майстерність у двох навичках, якась здібність для наративу, майстерність з певним набором інструментів, музичним інструментом чи вміння керувати певним засобом пересування, невеличке майно. Але якщо ви обираєте саме з прикладів, описаних в книзі гравця, то тут взагалі немає прямо підходящих варіантів для паладина. Можна відмітити солдата, бо там безкоштовна атлетика, а на додачу ще трошки корисних штук типу вміння керувати наземним транспортом тощо. А от зараз обираємо дві навички з тих, що залишились запропонованого списку, виключивши ті, що нам вже дає наша передісторія. Атлетика: оце досить класно, бо ми маємо багато сили і будемо мати високу атлетику за рахунок бонусу майстерності. Це може допомогти нам реалізувати захват, який важливий для ближнього бою. Здогадливість. У нас буде невисока мудрість, тож компенсувати це за рахунок майстерності це досить гарна ідея, бо нашого паладина буде не так просто обманути. Залякування. У нас буде висока харизма, і технічно, якщо ми хочемо її використовувати в соціальних епізодах, то це дуже корисна навичка разом з переконливістю, щоб бути у вирі соціальних подій. Медицина. У нас буде низька мудрість, тож це досить безкорисно для паладина, бо в нього і так багато зцілення від базового класу. А магія лікує краще. Переконливість, як я вже й казав, якщо ми хочемо бути соціальними, то нам потрібні подібні навички, тим паче, що в нас буде висока харизма. Переконливість, скоріше за все, треба брати першою перед залякуванням, хоча хто знає, які методи у вашого паладини. Релігія. Інтелект у нас буде низьким, і багато ми не отримаємо. Але релігія непогана, якщо ми хочемо, щоб наш паладин, хоч трошки розбирався в богах. Тепер спорядження, зброя. Ми вміємо і в просту, і в військову. Тож тут дуже залежить від того, як ми бачимо нашого паладина. Найоптимальнішою зброєю буде така, щоб носити щит. Тож довгий меч, Моргенштерн або бойовий молот, буде для нас найкращим вибором. Хоча якщо ви вирішили грати через майстра великої зброї і дворучного паладина, то придивіться на алебарду, глефу або піку, бо в них розширена межа досяжності. І можна підкріпити їх уміннями майстра дривкової зброї, ну або вже на вершлях і дворучний меч для більшої шкоди. Якщо ви все ж таки робите паладина на спритне вагітності, то рапіра – це наш вибір. Обладунки. Повні лати однозначно. У нас буде низька спритність, тож нам потрібно найвищий клас захисту від броні. Ну і, звісно, щит, що дасть нам ще плюс 2 до класу захисту. Ну і якщо ви чомусь вирішили будувати паладина через спритність, то тоді стьобана шкіра, бо, скоріше за все, спритність у вас буде найбільший можливий показник. І наостанок поради по уміннях: уміння це додаткова здібність або пасивна властивість, яку ваш персонаж може обрати на рівнях підвищення характеристик, замість цього самого підвищення. Я би сказав, що паладин це клас, в якому уміння треба брати тільки при конкретному виборі зброї і обладунків. Тож більше одного уміння для нього я не раджу брати, бо підвищення характеристик у нас стільки ж скільки у інших класів. А вивести силу і харизму в максимум і ще й не забути про статуру важливіше, ніж якісь уміння. Ну а якщо ви обрали людину варіативну, то там буде безкоштовне уміння, яке якраз нам треба обрати під стиль бою. Тут я приведу кілька прикладів умінь для певних стилів бою і гри паладином. Майстер великої зброї. Це уміння потрібно, якщо ви обрали дворучну зброю для вашого паладина, заради більшої шкоди. Давайте розберемось в конкретності, що воно дає. На вашому ході, якщо ви критично влучили зброєю ближнього бою або спустили істоту в нуль пунктів здоров'я, ви можете зробити ще одну додаткову атаку, по кому завгодно за бонусну дію. І перед тим, як проводити атаку ближнього бою зброєю, що має властивість важка, з якої ви, звісно, майстерні. Ви можете обрати, отримати мінус 5 на кидок атаки, але якщо ви влучите, то істота отримує плюс 10 шкоди. Надихаючий лідер. Увага, що вимога до цього вміння це мати 13 і більше харизми. У нас вона, звісно, є, тому це гарне уміння якраз для паладинів зі священними обітницями, що потребують максималізувати харизму навіть над силою. Що воно дає? Паладин може витратити 10 хвилин, надихаючи себе і союзників промовою. Коли паладин це робить, він обирає шість союзників, може і себе в 30 футах від себе, і всі істоти, що чують його, отримують тимчасові пункти здоров'я, кількість яких розраховується наступним чином: рівень паладина плюс модифікатор харизми. Є уточнення, що істоти не можуть отримати ці тимчасові пункти здоров'я ще раз від цього уміння, до того як вони закінчать короткий або тривалий відпочинок. Майстер дривкової зброї дуже класне уміння для паладина ближнього бою, який заточений на захист своїх союзників і маневрування. Більше варіантів для атак по можливості і комбінація з умінням вартовий, щоб хапати у пастку ворогів, покажуть їм, що краще не наближатись до вас і ваших союзників. Що ж воно дає? Коли ви виконуєте дію атака і атакуєте виключно глефою, але бардою бойовим посохом або списом, ви можете використати бонусну дію і провести атаку протилежною частиною зброї. Ця атака використовує той ж модифікатор, як і основна атака, а кубик пошкоджень цієї атаки D4, і наносить вона дробильну шкоду. Коли ви споряджені глефою, алебардою, бойовим посохом або списом вороги провокують ваші атаки по можливості, навіть коли входять до вашої зони досяжності тієї зброї. Вартовий. Якщо ви маєте роль захисника союзників, це дуже гарна опція не тільки сама по собі, але й у комбінації з майстром дорокової зброї, як я казав раніше. Але ці два уміння дають дуже великий бонус тільки коли вони разом. Тож заплануйте, коли їх взяти. Що ж дає вартовий? Коли ви влучаєте по істоті атакою по можливості, швидкість істоти стає 0 на подальший її хід. Дія відступ ворогів не працює на атаку по можливості, що ви проводите, коли істота покидає вашу межу досяжності. Коли істота, яка знаходиться в п'яти футах від вас, атакує когось, але не вас, то якщо цей хтось не має уміння вартовий, ви можете провести атаку зброєю ближнього бою за реакцією по атакуючій істоті. Майстер щитів. Це уміння дуже круте, якщо наш паладин б'ється зі щитом в руках, а значить для нашого класичного паладина. Ну і звісно, щоб мати переваги, треба тримати в руках щит. Давайте до конкретики. Коли паладин виконує дію атака на своєму ході, він може використати бонусну дію, щоб виконати відштовхування істоти в п'яти футах від нього своїм щитом. Якщо паладин не має стану недієздатність, то він може додавати клас захисту щита до рятівних китків за спритністю проти заклинань або інших ефектів, що мають ціллю тільки паладина. Якщо ефект, який потребує рятівний кідок за спритністю, повинен нанести паладину половину шкоди при успіху, то паладин може використати свою реакцію, щоб при успіху не отримати шкоди взагалі. Підсумки. Паладин це досить прямолінійний клас, без особливої варіативності механічно. А ось наративно паладини хоч і всі святі воїни, але підходи і правила у кожного свої. І от якраз тут можна створити унікального паладина для вашого стилю гри. Механічно паладин може займати лише місце одного з головних воїнів на передовій, бо, хоч в нього є опції бути іншою ролью, але вони все одно зводяться до того, що він повинен битись тут і зараз. Паладин досить сильно залежить від базового класу, бо здібності і списки заклинань, такі як заклинання кари, є у кожного паладина, а це його основа. Священні обітниці наративно принципово різні і дуже класні абсолютно всі, навіть ті, що механічно не дуже ефективні. А от механічно варто звернути увагу на наступне. Оберіть ваш стиль бою заздалегідь і подумайте, якою зброєю ваш паладин буде користуватись, бо від цього залежить розрахунок умінь і підвищень характеристик. Причому краще всього заздалегідь подумати, у який мультиклас ви будете його розвивати, якщо взагалі будете. Бо деякі мультикласи будуть дійсно краще побудувати через спритність. І від цього також буде залежати ваш вибір зброї і обладунків. Продумайте також заздалегідь, яку священну обітницю ви хочете взяти, щоб не тільки наративно підвести вашого персонажа до тих догм і тенетів, що потрібні, але й зрозуміти, які характеристики будуть важливі, і яка характеристика або сила або харизма повинна бути найвищою. Порахуйте ваші рівні, на яких відбувається підвищення характеристик, і подумайте, на яких рівнях ви хочете підняти силу або харизму до максимуму. Або просто великих значень, а на яких рівнях можна дозволити собі взяти уміння. Якщо ваш персонаж людина варіативна, я би радив більше не брати умінь, тільки якщо ви не маєте і без того високі показники сили і харизми. Ну а далі вже наратив: не порушуйте тенети і будьте справжнім воїном світла проти сил зла. Паладин це досить простий і прямолінійний клас механічно. Звісно, завжди можна крутити нереальні білди з мультикласами і навіть чистим паладином, але це залежить від вас в майбутньому. Але якщо ви новачок, то я би дуже радив обрати цей клас, бо за рахунок наративної складової і фанового відіграшу твердолобого паладина, можна прямо дуже гарно навчитись відігравати, не просідаючи при цьому по ефективності в команді. Та й насправді це все. Ви готові грати за паладина? З вами був Влад, звісника Підземелля. До зустрічі!